Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко основні теми випуску. Сьогодні в Миколаєві розпочався демонтаж навісу біля зупинки громадського транспорту, розташованої на перехресті проспекту Центрального і вулиці Третя Слобідська. В приватному секторі Заводського району триває реалізація пілотного проєкту «Видача персональних сміттєвих контейнерів». Ними планують забезпечити квадрати від 1 до 6 Слобідської між Пограничною та Чкалова. Ні, ми не брали контейнер, тому що, ну, неудобно. Я не розумію взагалі, зачем ця акція була зроблена. І до новин. Сьогодні в Миколаєві розпочався демонтаж навісу біля зупинки громадського транспорту, розташованої на перехресті проспекту Центрального і вулиці Третя Слобідська. Людина привезла з дачі, і їй потрібно це продати, а в нас все захопили. Не підтримую. Правильно все роблять, тому що все повинно бути законно, повинні бути магазини. Навіс наказав демонтувати департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції, бо під ним утворилася стихійна торгівля. Тепер там буде прохід. Там сплошна незаконна торгівля, та облюбували. Там суцільна незаконна торгівля. Це облюбували там торговці всякої дурниці. І виходить, що замість комфорту – дискомфорт. Люди приходять, продираються по пішохідному переходу скрізь ці ряди. До того ж, нам дала поліція припис, що він порушує правила дорожнього руху, обмежує огляд. Правила дорожнього движення, він обмежує обзор. Після попередження департаменту власник навісу сам вирішив його прибрати. Департамент залишає час на роздуми. З початку року в Миколаєві демонтована сотня незаконних конструкцій. Це рекламні споруди та кіоски. Виявляють їх або представники адміністрації районів, або складається спеціальна комісія, яка реагує на звернення городян. Адміністрація пише, люди туди звертаються, вони виходять на місце, перевіряють документи та готують акт на демонтаж. Ми отримуємо, наш департамент вже готовий акт на демонтаж. І ми йдемо, наліплюємо попередження, що даємо 6 днів людям, щоб вони прибрали самостійно. Якщо ні, ми приїжджаємо з технікою та демонтуємо. Договір чи оренда землі, або договір сервітуту з міською радою. Це ті документи, які дають право користування земельною ділянкою. Після того, як буде прибраний навіс Третьої Слобідської, робоча бригада, яка працює на замовлення департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції, продовжить роботу на вулиці Потьомкінській. Там вже демонтовано 8 кіосків з 15, які встановлені з порушеннями. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І роботи по демонтажу на Третій Слобідській почалися о 9 ранку. О 17:45, як видно з цих фотографій, було знято 2 листи навісу. Працівників бригади у цій годині на місці вже не було. Проте повернулися ті, хто займається стихійною торгівлею. І до інших подій. У Миколаєві власник кафе сьогодні вночі розпочав будівництво літнього майданчика на пішохідній частині вулиці Адмірала Макарова. Встановлення об'єкту було незаконним. Під наглядом співробітників Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради та правоохоронців конструкцію демонтували. На будівництво літнього майданчика звернули увагу Валентина Ткаченко та її чоловік Андрій. Коли ми підійшли, спросили, хто тут є відповідальний, є якісь розрахунки. Коли ми підійшли, запитали, взагалі, хто тут є, чи хтось відповідальний, чи є які-небудь дозвільні документи. Сказали, що ми будівельники, ми виконуємо замовлення. І є ось номер телефону представника, начебто до котрого ми не могли дозвонитися. Зрозуміла справа, що нас це, що такого взагалі не повинно бути. Чоловік виклав одразу ж інформацію на Фейсбуці, сфотографував, спитав, що можна зробити в цьому випадку, кого можемо підключити. Одразу підключили контакт-центр, спитали, хто відповідальний за це і де можна дізнатись, чи видавались які-небудь дозвільні документи і взагалі, чи це законно. Буквально там хвилин 30-40 минуло, з'явились представники з управління міського. Інформацію про те, що на вулиці Макарова триває будівництво майданчику, Андрій Ткаченко розмістив у Фейсбуці в групі «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді. На звернення в контакт-центрі відреагували, приїхали, бачимо встановлення літнього майданчику без дозвільних документів. Власник кафе до представників міської влади не вийшов.
Працівники закладу повідомили, він ще не приїхав. Чиновники викликали поліцію. На виклик прибув наряд поліції, забезпечив охорону громадського порядку. Приїхав представник власника, і там вже з ним спілкувалися співробітники департаменту. Поспілкувалися з власником, власник вирішив самостійно демонтувати цю тимчасову споруду до отримання дозвільних документів на її законне встановлення. Звернутися в ЦНАП, отримати дозвіл в виді договору оренди земельної ділянки або договір особово-строкового сервітуту на літній майданчик, на її законне встановлення. Після отримання всіх цих документів можна встановлювати такий майданчик. Згідно порядку демонтажу відправили би на комісію. Комісія приймає рішення, отримуємо акт і проводимо демонтажні роботи. Людина, яка говорила від імені власника закладу, коментарі на камеру давати відмовилась. Чоловік дав згоду на демонтаж конструкції та поїхав. Якщо сам власник вважає, що майданчик має залишитись на місці, ми готові надати йому слово у випусках телевізійних новин Миколаївщини. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжимо наш випуск. Співробітники ювенальної превенції заводського відділу поліції знайшли хлопця, який розпилив газ у загальноосвітній школі номер 6 21 травня. 16-річний хлопець, якого допитали в присутності діда, говорить, зробив це не навмисно, а через необережність. І розпилюючи газ, не очікував подібної реакції. Свою провину визнає. Хлопцю повідомлено про підозру за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нагадаємо, 21 травня з будівлі навчального закладу було евакуйовано 400 дітей. 39 з них звернулись до медичного закладу через першіння у горлі, кашель та сльозотечу. Докладніше вже ми розповімо у завтрашніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. І в понеділок близько 21 години в селі Луперево під Миколаєвом розбився мотоцикліст. 27-річний місцевий житель їхав на мотоциклі «Ява». На перехресті чоловік не впорався з керуванням. Виїхав за межі проїжджої частини і впав на території сільського стадіону. Під час аварії отримав травму хребта, через що не зміг самостійно піднятись. Чоловік пролежав на стадіоні всю ніч, знайшли його тільки вранці. Госпіталізували його до Жовтневої центральної районної лікарні. Зараз пацієнт переведений в іншу лікарню. Його стан здоров'я залишається, як і раніше, тяжкий і нестабільний. Отримує всю необхідну медичну допомогу. Медики борються за його здоров'я. Полігон твердих побутових відходів, що біля села Мішково-Погорілове під Миколаєвом, палає другий день. Вогонь охопив територію звалища ще вчора ввечері. Димова завіса закутала сотні метрів території. На місце рятувальники прибули о 20:34. Тоді ж почалась локалізація вогню. До гасіння залучили 2 спецавтомобілі та 7 чоловік особового складу. Направлено на місце пожежі 2 чергових відділення 4-ї Тингульський район та 16-ї. Це Вітовський район державних пожежно-рятувальних частин головного управління ДСНС України Миколаївській області. По прибуттю на місце о 20:34 встановлено, що горить сміття на площі приблизно 4 гектара. І завдяки вже тим заходам вдалося мінімізувати наслідки та не допустити збільшення площі горіння. О 22:04 пожежа локалізована, а у час 30 ночі ліквідована. За попередніми даними, їх причини підпал з боку невстановленої особи. Пожежу загасили, але сьогодні в день вже зовсім в іншому місті знов розпочалось горіння і наразі там працюють рятувальники Вітовського району. Ще немає локалізації та ліквідації, гасять займання. У Миколаєві в 10-поверховому будинку на вулиці Озерній Заводського району сталась пожежа.
Ввечері з екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу. Спалахнула самовільно збудована комора на сходовій клітині 9-го поверху. На місце прибули відділення 2-ї, 3-ї, 4-ї державних пожежно-рятувальних частин міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Рятувальники вивели на свіже повітря власника комори та чоловіка, який проживає поверхом вище, у лицевій масці, підключені до апарату на стисненому повітрі. Площа пожежі склала 15 квадратних метрів. На пожежі було врятовано два чоловіки, одного з яких доставлено до швидкої медичної допомоги. Для гасіння пожежі залучалось 5 одиниць техніки та 17 чоловік особового складу. За годину пожежу повністю локалізували. Причина загоряння встановлюється. На місці події також працювали аварійні бригади, Миколаївобленерго, Миколаївгаз та співробітники правоохоронних органів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В приватному секторі Заводського району триває видача персональних сміттєвих контейнерів. Адміністрація вважає такий захід необхідним для підтримання належного санітарного стану на вулицях. Дехто з місцевих жителів – іншої думки. Новими контейнерами приватний сектор планують забезпечити в квадраті від 1 до 6 Слобідської, між Пограничною та Чкалова. Їх видають безкоштовно. По приватному сектору. Ось там, де в нас зараз знаходяться контейнери, які контейнерні майданчики, на яких немає ЖЕКів і немає підприємств, які будуть їх обслуговувати. Значить, там потроху ці контейнери будуть прибиратися. Персональний пластиковий контейнер об'ємом 120 літрів має зберігатись у дворі приватного будинку. Раз на тиждень його необхідно виставляти перед будинком, щоб працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» перевантажили в міст сміттєвоз. І важкий, і незручно, і прийде зима, його не потягнеш. Хіба це потягнеш? Ну де це? Це ж не то, що в нас таке, ну і вулиці позамітає, ви добре хлопці знаєте, що воно буде. Незручно, нам зручно, щоб стояли контейнери. І ми всі проти, уся вулиця проти, повірте, хлопці. Розумієте, він на колесах, скажімо, так, але давайте будемо дивитися. Все ж таки це пілотний проєкт триває поки що. Ми впроваджуємо, будуть якісь корективи внесені, я так вважаю, але будемо завжди йти на зустріч людям, яким тяжко. Час покаже, скажімо так. В Європі так вивозять сміття вже не перший десяток років, стверджують в адміністрації Заводського району. Самі контейнери закуплені за кошти міста, але не всі жителі приватного сектору взяли собі бак. Ні, ми не брали контейнер, тому що це незручно. Я не розумію взагалі, навіщо ця акція була зроблена. Як вони написали, з 10 до 2 в суботу вони будуть забирати. Ця машина буде їхати з того боку, доїде вона сюди порожня чи не доїде, невідомо. Скільки це очікувати? Це півсуботи треба вартувати ці контейнери. Наразі використовується сміттєвоз заднього завантаження. В цілому цього достатньо. Це там же сміття прибиралося, тільки великими контейнерами. Великі контейнери будуть прибрані, щоб не було звалищ. Я повторююсь. І людина буде. Противляться ті, хто не хоче сплачувати за вивіз сміття. Тому що той, хто не платить за сміття, той не отримує контейнер. Тому що ми видаємо їх безкоштовно тим людям, які укладають договори. Зараз пілотний проєкт передбачає безоплатну роздачу цих контейнерів. Як тільки пілотний проєкт буде завершений, то я вважаю, що ті, хто не бажає отримати ці контейнери, або ті, хто відмовився від їх отримання, вони муситимуть купувати ці контейнери самостійно. Тому що наразі за викидання сміття без пакетів, точніше без контейнерів, без якихось ємностей, передбачені адміністративні санкції. Всі магазини або бізнес, який знаходиться на прилеглій території, матимуть свій контейнер. Він буде закриватися і належати тільки безпосередньо цьому бізнесменові, відповідно до прямого договору між підприємцем та Миколаївкомунтрансом. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!